Через проблеми з теплопостачанням у минулих роках міська влада відмовилась від послуг котельні заводу ЮМЗ. Як зазначає заступник міського голови Михайло Лисенко, починаючи з минулого опалювального сезону, 136 житлових будинків, 6 шкіл та 5 дитячих садочків були підключені до котельні номер 18. У зв'язку з таким навантаженням її модернізували та встановили більш потужні насоси. Це значно зекономить енергоресурси. В цьому році ми уложили 2,5 кілометра нової траси, тобто це абсолютно нове будівництво, для того, щоб максимально ефективно можна було підключати нові дома і забезпечити їм безперебойну роботу. Тобто, і якщо жителі деяких там останніх етажей в минулий отопительний період використовували відчували якісь неудобства, в цьому році ця проблема буде абсолютно вирішена. Обладнання купили в Європі. Вітчизняний виробник не задовольняє своєю якістю, говорить Михайло Лисенко. Загалом у котельні встановили 4 нових насоси, кожен із яких коштує 1 200 000 гривень. Тим часом роботи тривають у школі номер 88. Там вже замінили частину старої мережі та проклали нові труби. Наразі займаються ізоляцією. Старе покриття замінить нове мінеральне волокно і спеціальна плівка. За словами комунальників, така технологія дозволяє зменшити спад температури води, яка подається споживачам, а отже забезпечити якісну подачу тепла. На даному етапі у нас була виконана заміна дільниці порядком 700 метрів з 76-ї труби на 133-ю. Нам вдалося прокласти нову трубу, при цьому не нарушаючи асфальтове покриття дорожнє. Цього року вже проклали 2,5 кілометри нової теплотраси. Також мають замінити ще 36 кілометрів ізоляції. Ремонтні роботи йдуть за графіком, тож, обіцяють у міській раді, встигнуть до початку опалювального сезону. Юлія Черкаська, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».